Верховна Рада підтримала створення Бюро економічної безпеки. Що це означає для бізнесу та які інші рішення парламент ухвалив сьогодні? Дізнаємося від Богдана Красавцева. Він від самого ранку стежить за перебігом подій і готовий розповісти про все більш детально. Богдане, вітаю, тобі слово. Вітаю, Олександро. Отже, Бюро економічної безпеки – це буде такий спеціальний новий орган, який займатиметься розслідуваннями та злочинами, що вчинені проти бізнесу. А це європейська практика, як стверджують народні депутати, яких ми сьогодні інтерв'ювали в кулуарах, то це дуже корисна річ, яка необхідна, тому що те, що відбувається іноді, там маски шоу стоп, коли там силовики приходять, сервери блокуються, це не потрібно так робити, адже порушує всі нормальні цивілізаційні норми, права, які є в інших розвинених країнах світу. Тому Бюро економічної безпеки має прийти якраз на зміну тій самій податковій міліції. І це буде більш аналітичний орган, який диктуватиме і захищатиме, що і як треба робити, щоб бізнес почувався якнайкраще. А також сьогодні Верховна Рада розглядала дуже важливий законопроект, який стосується електронних рецептів. Тобто ми вже кажемо про те, що держава в смартфоні рухається вперед, тому вже необхідно робити і електронні рецепти. Поруч із електронними журналами в школах та всілякими електронними девайсами, які просто заполонили наше життя, і тому Рада підтримала. Дуже багато дискусій, до речі, було стосовно того, я слухав, там виступав народний депутат, один казав, давайте зробимо хороший інтернет, щоб всі мали і села, і міста, великі, і малі. Тому, безумовно, цей законопроект буде змушувати, як швидше втілювати 4G в маленьких містечках, селищах та селах. Ну і сьогодні остаточно Рада підвищила штрафи за проти, щоб не було пожеж. Це, так би мовити, дуже важлива річ, про яку говорили іще на минулому тижні. І на заключення хочу додати, що сьогодні парламент схвалив рішення про те, що тепер ті, хто вчиняє домашнє насильство, будуть мати, нестимуть суворіше на покарання. А це поки що всі новини і взагалі на сьогодні навіть все, тому що вже кінець робочого дня в народних депутатів, вони повернуться до своєї роботи завтра. Олександру, гарного ефіру, тобі передаю слово. Дякую за усі подробиці, Богдане. Ми чекатимемо на нову інформацію завтра від тебе обов'язково.